Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Шанс на життя. У Дніпрі благодійники збирають кошти, щоб виходити недоношену дівчинку. Після зимових канікул і аж до 25 січня дніпровські школярі вчитимуться дистанційно. В онлайн-режимі проводитимуть і олімпіади. 2021 на порозі. Що вдягти, приготувати та як спланувати свято, аби у новому році щастило? Не потрібно повертати гроші, ділитися з колегами або відпрацьовувати. У Міністерстві соцполітики спростували чутки щодо виплат ФОПам карантинних коштів. І тепер про це та інше більш детально. В Україні новий рекорд українців, які одужали, удвічі більше, ніж тих, хто захворів. У той же час підскочив і добовий приріст інфікування COVID-19. Наразі на Дніпропетровщині плюс 462 нових випадки. Найбільше у Дніпрі – 350. Не відстає Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ та Покров. Загалом в Україні майже 8 тисяч нових випадків. Традиційно лідирують столиця – Запорізька, Одеська, Київська та Харківська області. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов також зазначив, що найближчими днями Україна отримає 1,5 мільйона швидких тестів на антиген до коронавірусу. Вже доставлено і розподілено по регіонам більше 260 тисяч таких тестів. Очікуємо на передачу від ДП медичної закупівлі, яке визначено як оператор щодо закупівлі. Вже протягом місяця вони здійснюють ці закупівлі. Очікуємо найближчим часом ще тести, які вони повинні закупити. Це близько там 1,5 мільйона. В цьому році повинні вони передати, і щоб ми вже, мабуть, в наступному році розвезли їх по регіонам. Наша мета, щоб не менше 1 мільйона тестувань в місяць ми проводили швидкими тестами на антиген. Україна закупить китайську вакцину від коронавірусу. Міністерство охорони здоров'я вже уклало договір з тамтешньою компанією Сіновак. Інформація про це з'явилася на сайті міністерства. Загалом до України має надійти до 2 мільйонів доз вакцини. Перші 700 тисяч надійдуть уже протягом місяця. Сіновак – найбільша китайська компанія з виробництва вакцин. Її препарати схвалені в 34 країнах світу, зокрема Аргентині, Бразилії, Індії, Туреччині. Мають право жити. У Дніпрі благодійники збирають кошти, щоб виходити недоношену дівчинку. Сабіна, яка народилася 7-місячною, нині в центрі матері та дитини імені Руднєва. Але щоб маля швидше одужало, потрібні дороговартісні препарати, які підтримують життя. Марина Павлова ходить до відділення недоношених малюків щодня. Тут лікарі виходжують її донечку. Жінка зізнається, щоразу дивлячись на маленьку Сабіну, не може стримати сліз. Діти давно вже не бачила. Подростковий, хороший. А як вона дівчинка? Вагітність, розповідає мати, проходила добре. Однак на 30-му тижні через постійно підвищений тиск довелося лягти на збереження. Коли жоден метод лікування не допоміг, аби не виникло загрози життю і мами, і плоду, лікарі дозволили дівчинці з'явитися на світ передчасно. В срочному порядку, тому що у Сабіночки почалася гіпоксія. Ну, так як нехватка кислорода, нехватка питательних веществ, які поступали через мене к ребеночку. І у мене стан теж ухудшалось, давлення у мене ніяк не збивалось, при всьому, при тому, що мене лічили медикаментозно і капали, і таблетки я приймала в великому кількості. Через 3 дні після народження дівчинку доправили до центру матері та дитини імені Руднєва, де її майже місяць виходжують медики. Вага Сабіни, говорить мама, різко зменшилася і була не більше 1,5 кілограма. Тепер же, кажуть лікарі, найтяжче позаду. Динаміка одужання Сабіни позитивна. За цей час вона вже набрала більш ніж 0,5 кілограма ваги та вчиться їсти самостійно. Сабіна буде в дальнішому кормитися на нашій сосочці з бутилки, вже кушає. Нам в планах вийти на повний об'єм, щоб вона кушала з бутилочки, прибавляла стабільно в масі тіла, і ми будемо готувати її на виписку. Виходжувати маля нелегко як морально, так і матеріально. Кожен день перебування в лікарні та медикаменти обходяться щонайменше в 1000 гривень. Дуже, звісно,
Много средств уходит на сами, на подключение всех этих медикаментов к ней. Там фильтры, пришлось обратиться в фонд, так как уже все средства были просто на исходе. Лечение и выхаживание маловесных детей является достаточно дорогостоящим. И несмотря на все государственные программы, которые финансируют это лечение, и тем не менее семьям приходится обращаться за благотворительной помощью. И эти семьи нуждаются, эти дети, эти родители нуждаются в поддержке и словом, и делом. У лікарні дівчинка пробуде ще зо 2 тижні, але кожен день – це непосильна сума для родини, яка вже майже витратила свої фінансові запаси. Щоб збільшити Сабініні шанси на здорове життя, можна зробити свій благодійний внесок через біржу «Добродій». Координати на сайті та в соцмережах. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі легковик збив жінку. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на перехресті проспектів Поля та Пушкіна. За попередньою інформацією, «Вольво» намагався повернути на Пушкіна. В районі зупинки його підрізав БМВ. У результаті водійка «Вольво» не впоралася з керуванням. Врізалася в огорожу та наїхала на пішохідку. Постраждалу ушпиталили до 16-ї міської лікарні. Медики кажуть, жінка в тяжкому стані. Я поворачивала на стрелку, и передо мной ехал БМВ, он подрезал, он ехал довольно-таки быстро и с выхлопом громким, и также он был без номеров, он подрезал, и за счет этого я просто вылетела на отбойник и зацепила женщину. Все. Его на 12-м квартале словили по камерам. Ну, реально летел и несся, и его там тоже его несло конкретно. Ну, я видела, как он с змеей ехал передо мной, потому что его разнесло конкретно. И он умчался. Ще одна автотроща сталася на Березинці. Там у районі заправки «Опель» влетів у «Газель» та зачепив автобус. За попередню інформацію, водій «Опеля» не впорався з керуванням на слизькій дорозі та виїхав на зустрічну смугу. Водій легковика отримав травму голови, а в пасажирки «Опеля» – травмована нога. У Дніпрі планують створити центр єдиної гарячої лінії 112. Замовниками проєкту стали ДСНСники області. Ідея проста – аби всі екстрені служби перевели на один номер. Відповідно, щоб люди замість 101, 102, 103 та 104 дзвонили на номер 112, а оператори зможуть самостійно викликати необхідну службу для надання допомоги. Центр працюватиме 24/7. На номер можна буде телефонувати як з мобільного, так і зі стаціонарного телефона. Місце знаходження абонента встановлюватиметься автоматично. Дніпро – перше місто в Україні, яке планує втілити проєкт в життя. Будівництво центру планують розпочати вже в 2021-му. Там і спальні міста, душові, столові, санузли, забезпечення енергії незалежного цього об'єкту, обеспечение доступа, так как объект имеет связь со службами там, СБУ, с городская связь, там, ну, спецсвязь и так далее, прочее, то есть это защищенный объект. На Дніпропетровщині майже 1000 правоохоронців та 220 військовослужбовців забезпечуватимуть порядок під час новорічних свят. Про це повідомили обласному управлінні Нацполіції. Правоохоронці вкотре нагадують про обов'язкове дотримання особистої безпеки і зазначають, через карантин всі масові заходи скасовано, тож поліціянти слідкуватимуть, аби на площах біля святкових ялинок не було скупчень людей. Шановні громадяни, звертаємось до вас з проханням дотримуватись заходів безпеки, бути чемними та толерантними один до одного. У разі виявлення правопорушення просимо вас звертатись на лінію 102. В ніч 31 грудня на 1 січня громадський транспорт Дніпра не працюватиме. Про це заявили у міськраді. Через карантинні обмеження масові заходи у центрі міста цього року скасували. Тож і автобусні, трамвайні та тролейбусні маршрути святкової ночі не їздитимуть. Зранку 1 по 3 січня автобуси курсуватимуть за графіком вихідного дня. У той же час 31 грудня тролейбусні та трамвайні маршрути працюватимуть у звичному режимі.
У Міністерстві соцполітики спростували чутки про виплати карантинних коштів ФОПа. Заступник міністра Віталій Музиченко розповів про найпоширеніші міфи. Каже, найбільше люди переживають, що після отримання допомоги на них нагрянуть перевірки. Гроші доведеться повернути, поділитися ними з колегами, гроші вирахують із зарплатні або змусять відпрацювати. По-перше, це один із видів соціальної допомоги від держави, який не підлягає оподаткуванню, тобто податки не сплачує ні той, хто отримує відповідні кошти, ні його роботодавець, і не передбачено сплати податків в майбутньому. Друге, це безповоротна адресна соціальна допомога, яка покликана скомпенсувати частину недоотриманого, скажімо так, прибутку, відповідно, ФОПів або працівників найманих у період впровадження і дії карантинних обмежень. Приватні підприємці з різних міст України вже кілька тижнів проводять на Майдані Незалежності у Києві безстрокову акцію протесту. Готові стояти навіть у новорічну ніч. Тим часом урядовці вирішили хоч якось допомогти найманим працівникам та підприємцям. Пропонують матеріальну допомогу, про те, як її отримати та чи багато зараз бажаючих це зробити, розповість експертка телеграм-каналу для підприємців при Дніпропетровській облдержадміністрації Наталія Щербак. Вітаю вас. Ми бачимо, добре, підприємці незадоволені ситуацією. Скажіть, будь ласка, на які сфери найбільше вплинули карантинні обмеження і хто пострадав найбільше? Ну, найбільше пострадали це підприємці, які працюють в сфері послуг, да, роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, фітнес-центри, підприємці, які займаються розважальними видами діяльності. Для них і перший період карантину був дуже важкий, да, і зараз, здавалось би, наближаються новорічні свята, і вони могли б заробити гроші, але вимушені будуть з 8 січня піти на карантин на обмежені умови працювання. Тому, мабуть, уряд і вирішив якось їх підтримати, і було прийнято і закон, да, і постанови, які дають можливість підприємцям отримати єдиноразову допомогу. Ну, ця допомога дуже незначна, і багато експертів кажуть, що вона дуже значно не допоможе. Утім, все ж таки, хто може її отримати та як це зробити? Отримати її можуть як самі підприємці окремих видів діяльності, так і їх наймані працівники. І наймані працівники підприємств малого і середнього бізнесу. Перелік видів діяльності, при наявності яких можна отримати цю допомогу, затверджений постановою Кабінету міністрів. І тільки в тому разі, якщо у підприємства або у підприємця цей вид діяльності в реєстраційних документах значиться як основний, тільки в тому випадку вони можуть претендувати на отримання цієї допомоги. Якщо він стоїть там другий, третій, то незважаючи на те, що вони вимушені будуть не працювати в період карантину, отримати таку допомогу вони не зможуть. За допомогою звертаються самі підприємці і самі наймані працівники. Кожна людина, яка бажає отримати цю допомогу і перелік видів діяльності, включений до цього перечня, да, вона самостійно звертається за цією допомогою. Які документи необхідні? Документів ніяких додаткових не потрібно. Необхідно тільки подати заяву, але заява ця подається в електронному вигляді через програму «Дія». Тобто кожен підприємець або найманий працівник повинен там або загрузити собі на телефон цю програму, да, і заповнити заяву і відіслати її на портал. Тобто, якщо завантажити цю програму, да, то там все, ну, зрозуміло, як це зробити. І коли ця заява буде відправлена, да, то проводиться перевірка правильності заповнення даних на саму конкретну фізичну особу і на підприємство,
підприємництво чи підприємця, які претендують на отримання цієї допомоги. До якого числа ще можна заповнити цю заяву і скільки підприємців вже зараз це зробили? Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, термін був визначений 21 грудня. Але на брифінгу представники Мінсоцполітики і цієї програми «Дія», вони сказали, що він відтермінований до 31 грудня. Знаю, що ці заяви досі подаються, і підприємці, їх наймані працівники отримують таку допомогу. На сьогоднішній день десь близько 300 тисяч підприємців по Україні вже отримали цю допомогу. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Про те, як найманим працівникам та підприємцям отримати грошову допомогу від держави, сьогодні розповіла експертка телеграм-каналу для підприємців при Дніпропетровській облдержадміністрації Наталія Щербак. Педагоги Кам'янського продовжують виборювати престижні нагороди та підвищувати рівень місцевої освіти. Так, директорка гімназії номер 11 Наталія Рева взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2021». Жінка вже пройшла місцевий та районний відбори зонального етапу конкурсу в номінації «Керівник року». На черзі конкурс обласний. Як готується до нього вчителька, далі в сюжеті. Керівниця гімназії номер 11 Кам'янського Наталія Рева вперше бере участь у конкурсі на кращого керівника навчального закладу України. Жінка каже, місія відповідальна, адже представляє не лише свій навчальний заклад, а й місто. Взагалі велика відповідальність, тому що, як говорять, що директор повинен бути прикладом і не мала права просто морального і перед своїм колективом виступити на низькому рівні, так, і не мала права перед своїми колегами в місті, тому, звісно, відчувала дуже велику відповідальність. Цьогоріч через карантин райони та місцеві відбори проходили у онлайн-форматі. Наталія Рева розповідає, було декілька етапів. Зокрема, керівники розповідали про власний досвід роботи та новаторські ідеї, демонстрували знання нормативно-правової бази та управлінські таланти. Було жеребкування під відеоспостереженням, веб-камера була направлена з одного боку, ноутбук стояв з іншого боку, тобто по цілковите відеоспостереження члени журі спостерігали за нами з усіх боків. Ми тягнули тему. Я витягла тему педагогічна рада, і було три завдання. Потрібно було прийняти правильне управлінське рішення згідно нормативних документів. Тому за результатами цих трьох випробувань в цій зоні я набрала найбільшу кількість балів, і лідеруючі позиції дозволили мені пройти в наступний етап. У департаменті гуманітарних питань міськради Кам'янського кажуть, їхні педагоги завжди представляють місто на вищому рівні. Тож сподіваються, що незважаючи на складність випробування, зуміють вибороти перемогу і в обласних колег, а далі вийти на всеукраїнський рівень відбору. Мабуть, Наталі Васильівні допомогло здобути перемогу те, що, знаєте, про гімназію 11-ту є що розказувати. Це школа, яка на рівні місті позиціонується як один з кращих закладів. Ми пишаємося нашою колегою, що їй вдалося посісти в цьому зональному етапі перше місце. Сподіваємося, що далі вона також легко здолає всі випробування на обласному етапі. І знову ж наше місто Кам'янське відзначиться ще й кращими керівниками. В обласному етапі конкурсу змагатимуться 10 конкурсантів. Він має відбутися вже в новому 2021 році. Інна Теренець, Анна Шостак, Максим Алещенко. Open News, телеканал «Відкритий». Після зимових канікул і аж до 25 січня дніпровські школярі вчитимуться дистанційно. Про це повідомили у міському департаменті гуманітарної політики. І хоча такий вид навчання для більшості закладів став новим, освітяни зазначають, до такого режиму вже призвичайлися і вчителі, і діти, і батьки. Уроки проводитимуть за оновленими санітарними нормами. Зокрема, час дітей за комп'ютерами регламентований. Крім того, у Дніпрі ініціювали проведення шкільних олімпіад в онлайн-режимі. Хоча спершу у Міносвіти олімпіади хотіли відмінити у 2021 році взагалі. На них вже зареєструвалися понад 5 тисяч учасників.
Учні перших класів, вони можуть проводити заняття не більше 10 хвилин, проводячи за комп'ютером. Потім повинна бути перерва обов'язково. Наприклад, учні 10 класів, якщо це спарений урок, то на першій годині вони можуть 30 хвилин працювати, а на другій годині всього 20 хвилин вони можуть працювати за комп'ютером. Було проведено майже 30 етапів різних предметних олімпіад таким чином. І це приблизно біля 10 тисяч робіт, які були перевірені таким чином. І це дозволило нам долучитися і до нових технологій, і долучитися до того, щоб отримати розуміння такого процесу. Металевий бик – символ прийдешнього року. Астрологи кажуть, ця тварина домашня, тож аби рік видався вдалим, зустрічати його радять у родинному колі. Аби заслужити прихильність металевого бичка, необхідно і ретельно підібрати одяг та спланувати святкове меню. Як це зробити, знає Марія Трибушенко. 2021 рік – змін та можливостей, кажуть астрологи. Символ нового року – металевий бик. Ця тварина сильна та працьовита. Тож, аби у прийдешньому році вам усміхнулась удача, варто докласти зусиль. 2021 рік, він буде легше, але все-таки розслаблятися не стоїть. Наступаючий рік, він благоприятен буде дуже для роботи. Тобто, для початку, я вже повторююсь, нам потрібно знайти свій путь і своє предназначення, бути на своєму місці. І цей рік, він требує від нас усилий в труді. Аби завоювати прихильність металевого бичка, астрологи радять поставити в оселі маленьку скульптуру тварини, а новорічний стіл прикрасити свічками сріблястого або білого кольору. Бик у нас домашнє животне, поэтому Новий рік ми в обов'язковому порядку повинні зустрічати вдома, в кругу близьких людей. Обираючи святкове вбрання, стилістка Анна Неженець радить зупинитися на відтінках білого, молочного, світлорожевого, бежевого та сріблястого. Натомість, каже, яскравих відтінків варто уникати, аби не розгнівати символ. Світлі відтінки, молочний, білий, завжди актуальні, завжди будуть смотреться виграшно, завжди виглядять елегантно, актуально буде і в ресторані, і на корпоративі, і конкретно в новогодню ніч, і в домашніх условиях. Окрім традиційного святкового вбрання – сукні, стилісти рекомендують звернути увагу на брючні та вовняні костюми. Для завершення новорічного образу – макіяж. Візажисти кажуть, стрілки, сяюча шкіра, золоті тіні на повіках та яскраві губи – це тренд нового року. Я на Катюше сделала голливудский макияж. Это классика, которая подойдет на все случаи жизни. Сочетание стрелочек и красной помады – это отличный вариант и для новогодней ночи, и даже как дневной вариант для какого-то мероприятия. А вот зачистка в новорічну ніч має бути простою та лаконічною. Беспроигрышный вариант – это легкие летящие локоны без излишнего объема. Также очень популярны сейчас прически з ефектом влажних волос. Щодо новорічного столу, українці звикли до традиційного новорічного меню – олів'є, холодцю та бутербродів з червоною ікрою. Шеф-кухар Дмитро Ягупов каже, серед кулінарних трендів цього року незвично приготовані класичні страви. Одна з них – оселедець під шубою. Для приготовлення рубленої сіді під шубою нам потрібна сельодка, маринований лук, отварний картофель, отварні яйця, свекла отварная и морковь. Заправим ее домашним майонезом, и у нас будет особая изюминка. Это копченая свекла, перебитая с крем-сыром. И при подаче мы все это к этому всему добавим икру мойвы, чтобы придать вот этот новогодний вкус. За рецептом – відварені буряк, картопля, морква, яйця та оселедець. Усе нарізати кубиками. Майонез, сіль, перець та маринована цибуля за смаком. Для приготування соусу 100 грамів запеченого буряку та 100 грамів сиру фета збити блендером. Спочатку на тарілку викладаємо соус, далі готову суміш. Прикрашаємо ікрою мойви та зеленню. Також на новорічному столі має бути основна страва. Для новогоднього столу достатньо 3 закуски, 2-3 салата. Горячая закуска, основное горячее. Традиционное основное блюдо – это новогоднее рождественское, это утка. И как раз в этом году это максимально актуально. Год быка не рекомендуется готовить говядину, а утка в самый раз. А от що рекомендується на додачу – піднесений настрій, щирі побажання та позитивні емоції. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».
Призи за прикрашені будинки у міськраді нагородили мешканців, які прикрасили під'їзди чи подвір'я до Нового року. У конкурсі взяли участь дніпряни із понад півсотні будинків. Найкреативніші зробили новорічне деревце із зеленого полотна, ілюмінацію із 600 метрів гірлянд, встановили 10-метрову ялинку та прикрасили вікна паперовими сніговиками із символом 2021-го «Биком». Нагороди отримають майже всі учасники, адже особливих критеріїв до конкурсантів не було. Відтак, подарунки підготували для 40 учасників, аби заохотити містян творити красу. Ми хотіли їх якось спонукати для того, щоб вони більш активно прикрашали, своїм гарним прикладом надихали інших своїх сусідів. І невеличкий такий подарунковий набор, який складається з брендованого термосу, якраз в холодну пору року актуальна. Також термочашки, також брендовані настінних часів і таких наліпок в господарстві, там напруга. В цьому році з новим ремонтом, такий новий стиль, мінімалізм, ми лише на вікнах зупинилися і так трішки прикрасили. Допомагали мені мої дітки, робили сніговиків із паперу, робили ялинку із макаронів, сніжинки вирізали. Кожен вечір після денного сну ми вирізали. Фетр, папір, дерево – ці та інші матеріали в руках вихованців міського центру «Довіра» перетворюються на святкову і сувенірну продукцію. Вперше дитячі роботи виставили на ярмарку, який пройшов у Дніпрі до Дня Святого Миколая. Кілька сотень поробок дніпряни розкупили за декілька годин, каже директорка центру підтримки дітей. Тому вони створили онлайн-крамничку. Передивитися та придбати дитячі роботи можна буде з 14 січня на сторінці у Facebook «Щасливий ребенок». Перші кошти, зароблені дітьми, стартовий внесок у створення на території центру мініфутбольного поля. Мріють про це діти давно, і ось такий перший внесок, звісно, дитячий, вже зроблено. А надалі кожна група буде мати можливість розпоряджатися своїми коштами. Це буде стимулювати дітей, вони розуміють, щось їм потрібно до групи, щось вони хочуть придбати. Вони заробили кошти? Будь ласка, розпоряджайтеся спільно з вихователями, колегіально будуть приймати рішення, куди підуть ці кошти. І такою була остання інформація випуску. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. І я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим. На все добре!